8.30, час новини на каналі «ЮА Черкаси», у студії Анна Іщенко. Придніпровський райсуд Черкас сьогодні о 15-й годині продовжить слухати свідків у справі обвинувачуваного в аварії 24 липня у Черкасах на розі вулиць Чорновола – Чайковську, у якій загинули мама та 4-літній син. Останнє судове засідання у справі відбулося 25 лютого, тоді заслухали трьох свідків, ще один до суду не з'явився. Через це в засіданні оголосили перерву. Нагадаю, аварія сталася торік увечері 24 липня. На жінку і хлопчика на пішохідному переході наїхав «Фіат», якого вдарив БМВ. Досудове розслідування цього ДТП завершили наприкінці жовтня. Підозрюваний перебуває під вартою з липня минулого року. Проєкт рішення про будівництво крематорію зареєстрували у міській раді. Про це повідомила заступниця міського голови Людмила Бордунос. Якщо проєкт підтримують депутати, то департамент архітектури та містобудування Черкаської міської ради має надати ділянку для крематорію. Нагадаємо, минулого року у березні депутати не підтримали цю пропозицію. За неї проголосувало 38 осіб. Стартує реєстрація на чемпіонати спідкубінгу. Про це йдеться на сайті Черкаської гімназії номер 9. Відкритий чемпіонат «Чак-Чамп Оупен 2019» проведуть 16 березня. Змагання проходитиме за кількома напрямками – складання кубика 3×3, 2×2 та оригінальних. Турнір відбуватиметься вдруге. Форму реєстрації можна заповнити на сайті школи. Професія майбутнього – еволюція побутових приладів, збереження та альтернативні види енергії – глобальні цілі. Учні Черкаської школи номер 7 беруть участь у міжнародному STEM-проєкті. Програма «Оновий свої мрії 2019» стартувала у січні цього року і охопила 50 країн Європи, Азії, Африки, Америки та Японії. З України участь у проєкті беруть 156 шкіл. Практичні речі, які виготовляють школярі із вторинної сировини, бачила Ірина Філенко. Ми робили транспорт майбутнього. Учениця 4 класу Ангеліна Удо до межах проєкту зробила космічну ракету. Я її побачила на книжці, вона мені щось одразу сповнилось, і я її зробила. Я зробила оцього котика, сюди це стаканчик для олівців. А це Маргарита Щербатюк. Під час заняття «Друге життя» пластикової пляшки разом з однокласниками вона працювала над виробами із вторинної сировини. Це робила моя подружка Аня. Це робив Денис, мій друг. Це робила я. Це робила Дарина, моя подруга. Раніше учні 4 класу працювали над проектами еволюції побутових приладів і транспортних засобів. Зараз розмірковують над професіями майбутнього. Катя, кого ти зобразила? Хто це? Я зобразила людей в космосі, які прибирають. А для чого це? Для чого буде це? Щоб космос став чистіший. Проєкт дав їм те, що вони почали розуміти те, що відбувається зараз, буде колись повсякденним, а стане нормальним, реальним те, про що ми зараз можемо тільки мріяти. І вони починають придумувати, починають фантазувати. І їхні професії, те, про що вони говорять, свідчать про те, що вони дійсно думають про майбутнє. Учні 7-го Б-класу протягом тижня також працювали над темою професій майбутнього і досліджували, як зміняться існуючі. Я намалював лікаря, який допоможе людям з усіми хворобами. Дуже люди старіють і вони не рухаються, паралізують. А я хочу, щоб люди були рухливі, красиві і вели активний спосіб життя. Я намалювала цей малюнок, тому що я хочу, щоб люди могли керувати дистанційно самольотами і щоб люди більше могли дізнаватися. Кожного тижня ми отримуємо завдання. Виконуємо їх з учнями і даємо відеозвіт у групі на Фейсбуці. Відеозвіт подається з спеціальним логотипом. Ми маємо змогу переглядати, як зробили це завдання інші учасники процесу. Дуже цікаво порівняти, як виконали завдання в Японії, в Турції, в Сполучених Штатах, в інших країнах. За словами Лесі Щербатюк, участь у цьому проєкті дає можливість учням розмірковувати про майбутнє, працювати у команді, розвивати комунікативні та креативні навички. Дуже учні розкриваються по-різному, креативні, стежу кожного свої. Даю однакове завдання всім, але кожен виконує його по-різному. Деякі учні, наприклад, які не проявляли себе в інших завданнях, зараз відкриваються зовсім по-іншому. Ірина Філенко, Федір Коцаба, новини. Наразі це всі новини, ми повернемося о 13:30. До зустрічі!